Я ж хочу сказати таку річ. Ви бачите, що відбувається в країні? Агонія системи, агонія влади. Влада рухається. Харків, 25 января 14 року. Буде за нами. Вони не втримають цього. Вони не втримають, тому що вони воюють з народом. Тому що за них воюють найманці. Нас найманців немає. Ми відстоюємо себе, свої міста, свою країну, свою правду. Ми обов'язково переможемо. Вони можуть скільки завгодно назвати нас фашистами, екстремістами, терористами. Оце все брехня.